Вчора ввечері на перехресті вулиць Орловської та Несторова у Дніпрі зіткнулися Рено та Таврія. В результаті автотрощі госпіталізували двоє людей – водійку та пасажирку ЗАЗу. За попередньою інформацією, Рено рухався вулицею Несторова у бік центру, проігнорував дорожній знак «Стоп» і врізався у Славуту, яка у той час піднімалась по Орловській. Обидві автівки зазнали значних пошкоджень, кажуть очевидці. На місці події працювали патрульні та слідчі.